Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі сьогоднішнього випуску – закарпатський туризм, його реалії і перспективи. А співрозмовником нашим сьогодні буде президент Закарпатської туристичної організації Федір Шандор. Вітаю вас. Доброго ранку. Що ж, почнемо з того, що ви отримали дуже почесну нагороду – медаль і грамоту Верховної Ради України за популяризацію туризму Закарпаття, за виховання молоді. Кілька слів про це. Приємно, що на каву запросили, це вже добре. 26 років викладаю у Ужгородському національному університеті на різних посадах – завкафедри, проректора. Зараз в мене завідувач кафедри соціальної роботи і соціології. Готуємося до 25-річчя кафедри. Сподіваюся, що студенти і викладачі, завдяки яким власне я отримав цю нагороду, оцінять, що це оцінили не тільки мене, а й усіх за нашу багаторічну роботу і вклад в освіту і в туризм Закарпаття. Якраз хочу поговорити про туризм Закарпаття. Власне, чи можемо підвести вже риску під ковідним туризмом? На жаль, мусимо констатувати факт, що риска ще не підведена. Чому не підведена? Тому що за даними Організації Об'єднаних Націй, очікуємо на нові хвилі, нових штамів віруса. І, очевидно, це буде лише перша початкова лінія такого кволого туризму. Ми прогнозували, що туризм почне підніматися в 2023 році, це буде нульова точка. Це не просто там спалахоподібні відпочинки людей, тому що люди зараз приїжджають, інколи буває, і по 3-4 рази на одне й те саме місце по тижню відпочити, і нібито не наситившись, це вже погано, знову приїжджають, так якби останній раз подихати повітрям. Це більше хвиля подібна. Нам важливо, щоб турист витрачав. Він отримував задоволення і витрачав більше коштів. Це із економічної сторони, а з другої, щоб з'явився хороший сервіс. Зараз ми бачимо, що не обов'язково мати хороший сервіс, турист просто любе, що йому даєш, він зараз все з'їдає, це і погано. Тому підсумки не підводимо, робимо лише узагальнення інформації, що сталося, хто зійшов з ринку, хто новий пробує з'являтися, є таке явище, що з'являється. І дуже цікаво, що викристалізовуються якісні продукти. Закарпаття в цьому році отримує велику конкуренцію в геотермальній анімації, туризму, тому що в цьому році вже відкрилося 3 нових геотермальних об'єкта, і від старих будуть відщепувати. Друге, що посилився медичний туризм дуже сильно, і коли про нього почали говорити, там, що в Україні би було добре медичний туризм розвивати, він вже є. І Закарпаття має найбільшу базу медичного туризму, це по працівникам, ну і по ресурсам. І особливості того, що, можливо, саме завдяки тому, що кордони закриті, внутрішній туризм збільшився і надходження від нього збільшилося. Це говорить про те, що люди, які витрачали кошти на далеких морях, вони вимушені через дискомфорт. Вони можуть потрапити туди, зробити ПЛР-тести, там, вакцинацію, але це їм дискомфорт. І вони йдуть туди, де немає дискомфорту, а в даному випадку це тільки українські регіони. Ну і найбільш туристичний регіон в голові у людей – це Карпатський регіон. Це Львівщина, Франківщина, Буковина, Закарпаття якраз вони. Також обов'язково покласти чекін на морі – Одеса, Херсон, Миколаїв. Ну і, власне, якісь нові нюанси. В цьому Закарпаття є лідером, бо нові нюанси є у нас. Це крафтове виробництво. Зараз воно стало таким трендом. Чому трендом? Люди навіть невеликого фінансового забезпечення готові платити за своє здоров'я, за якісні продукти, або хоча б попробувати, що пробують експерти, якісь високостатусні люди. Тому збільшився попит на крафтову продукцію. Дійшло навіть до абсурда, що у крафтовиків сталися збої, вони припиняють продажі, тому що вони думають, що є ще 365 днів. Щоб не було таке, щоб, наприклад, там, в жовтні чи в листопаді, вибачте, у нас нема сира.
Да, коли не молочний період, коли немає вегетаційного періоду. Тому таке може очікуватися, і зараз буде підніматися ціна на крафтовий продукт для того, щоб його зберегти протягом 365 днів. Це із таких головних інформацій. Потрошки відроджується фестивальний рух, дуже повільно. І по кількості людей, які приходять на фестивалі, можна сказати, вони зголодніли за атракціями. Інколи навіть атракція буває низькоякісна, але людей багато, тому що просто взагалі нічого немає. І якщо в минулому році ми на 1 липня виходили на близько 180-190 фестивалів, то зараз ми вийшли на цифру 40. Цей показник того, як зникли явища, зникли люди, які організовували ці фестивалі, змінилося саме відношення до туризму, там стає менше випадкових людей і так далі, і так далі. Давайте поговоримо про реалії закарпатського туризму. Власне, з точки зору не тільки відвідувачів, а з іншого боку, з точки зору підприємців. Підприємці, якщо говорити про туризм, ми бачимо чотири основні категорії підприємців. Це ті, що організовують місце, тобто туристичне місце, це починаючи від екскурсоводів, яких багато, але мало зареєстрованих, від туроператорів чи турагентів, яких взагалі не багато, хто розвиває внутрішній туризм. Можна сказати, що із усіх фірм, це чотири фірми на все Закарпаття. Близько сотні має ліцензію туристичну, але здійснює розвиток внутрішнього туризму реально туроператор. Це чотири фірми всього Закарпатські, це взагалі небагато. Тобто ці вони вижили, змінили своє місце дислокації, кидаються в різні моменти. Ну, наприклад, дуже багато допомагають державні гранти, типу культурного фонду чи якісь партнерські гранти як фактор виживання. Другий момент – це перевізники, транспорт і трансфер стосовно Закарпаття. Він теж видозмінився, розширюються послуги. Ну, перший аеропорт вроді би запрацював. Зараз залізниця змінює швидкість потягів, уже, по крайній мірі, до Закарпаття все ближче і ближче, ближче. Інтерсіті вже до Славську доїжджає, так? Тобто, сподіваємося, що через 2-3 роки буде і на території Закарпаття швидкісний рух. Збудувався Бескидський тунель, будуються швидкісні дороги, тобто легше стало добиратися. Це один момент. З ринку відходять малоякісні транспортні засоби, і, що цікаво, з'являється глобальна конкуренція. Ми бачимо, що Мукачево-Будапешт 149 гривень. Це взагалі трагедія для багатьох перевізників. Чому? Тому що завтра вони просто зникнуть з ринку, йдуть комфортабельні великі автобуси. Так, це монополіст. Але, хлопці, це правило ринку. Ви відпочивали, не вкладували в Закарпаття, не вкладували свою рекламу, а тут приходять монополісти, вас легко вибивають. Якщо б була довіра до транспортників, звичайно, закарпатці би користувалися їхніми. А так, є можливість демпінгувати і переходити на більш комфортабельні умови. Третя позиція – це є представники, які працюють в готельно-ресторанному бізнесі. Це бачимо багато хто закривається, і в той же час бачимо у кількох місцях, що одні готелі наповнені на 100%, а другі поруч зразу 2-3 метри на 40, на 50. То однозначно це не якість місця, чи щось там погано сталося на тому місці, чи навпаки добре. Це менеджмент. Це управлінський менеджмент, треба щось робити. Або сам власник не звертає на цей бізнес великої уваги і, відповідно, не так піклується про нього. Дуже багато зараз в цьому році поміняли готелі власників, багато хто змінив свою діяльність, там віддав під квартири, під оренду подобово. Ресторани змінили свою конфігурацію, але з'явилися нові. Тому трагедії ніякої немає, що якісь любимі місця закрилися. Нічого, будуть інші. І вони ведуть конкуренцію вже на рівні якості. Не на рівні якогось пафосу, там хороший інтер'єр, а на рівні, що ти пропонуєш на ринку, нові тренди, да? Спішиш за ними. Ну і останнє, що це є супутні послуги.
на ринку туризму. Це починаючи від сувенірів, закінчуючи крафтовою продукцією. Знамениті закарпатські кошики зараз пішли у моду. Конкуренція, вона є дуже цікавих моментів. Закарпатська конкуренція – це зробити те ж саме, що у сусіда. Да? З одної сторони, це й добре, воно зіграє, але не надовго. Це ігра не на довгий відстань, да? На коротке плечо. Тому краще створювати щось нове, оригінальне, унікальне, яке не має повторення. Тим більше, що зараз 30-та річниця Незалежності України, можна презентувати себе широко на всю Україну. А які ж все ж таки тренди цього літнього туристичного сезону? Тренди легко зараз визначати. Якщо раніше треба було думати, шукати, їздити, зараз достатньо подивитися на Google статистику. І дивишся, куди йдуть, звідки найбільше фото, де найбільше пошукових запитів. То на цьому року найбільше пошукових запитів на досить такі цікаві речі. Це квітковий туризм, я би назвав, ну якщо можна так сказати. Сакури були в Ужгороді і вибухо. Так фантастично, це троянди і лаванди на Лавандовій горі у Перечині. Це вже другий рік тренд триває, так, і цього року він іще більше. Його, до речі, перевели навіть у лавандовий забіг, да, як явище. Тому думаю, що наступне продовження цього буде після цвітіння лаванди. Це, наприклад, виноградники, відвідування виноградників. Бачимо, йогу там проводять, марафони, забіги по виноградникам, проводять дегустації серед виноградників. Тобто те, що й було завжди в Закарпатті, виноград стає знову трендом і серед них повернення до старих брендів, да, які зараз стають трендами. Ще, що буде цікаво, звичайно, це повернення старих забутих речей, які існували, але не були розкручені, не було до них потреби. Бо хтось їздив на турецькі і єгипетські береги, а зараз прекрасно може пройтися закарпатським туристичним шляхом, проїхатися веломаршрутами, там шлях Другетів, шлях Фекете, Гуцевенеліна, у багатьох зонах стали популярні приміські веломаршрути, коли можна поїхати із сім'єю, і вони вже стають знакованими. Тим більше, що зараз сплави по Тисі, Боржаві, Латориці, Ужі. Люди купують собі човни і прогулянку роблять самі собі, без нікого не організовано. Таких нюансів, які були в 80-х, 70-х роках, красиво повертаються. Маємо кілька нових атракцій. Із нових трендів, тому я би вже виділив квітковий туризм, водний. Чому це аквапарки, це сплави по річках, це геотермали, це все в сукупності водний туризм став. І тому, як відповідь на тренди, бізнес вкладує великі, це дуже великі гроші, мільйони доларів у створення аквапарків у Хусті, в Мукачеві, запрацювало Велятино, Косино, маємо оновлені Берегово, зараз в Ужгороді будуть оновлення. Тому це довкола води. Ну і третє – це крафтовий момент, коли люди йдуть дізнатися, просвітити себе, діток. Оце коровка, вона дає молочко, а от із цього молочка сир. Да? Оце травичка, називається арахіс, а от арахісове масло. Да? Це крокуси, з ног роблять спеції. Тобто все повністю освітньо-гастрономічний туризм. Ну, давайте відверто поговоримо про якість надання послуг. Є нарікання, да, на закарпатських наших туристичних підприємців. Що ж, на вашу думку, треба зробити, щоб дійсно відвідувач не один раз приїхав у наш край? Маємо поки що погану фішку. Ми почиваємо на лаврах. Нашу продумовувати, які ті так їдуть. Да? Насправді це закінчиться, і як тільки з'явиться сервісні позиції, це звідки перенеться. Що таке сервісні позиції? В першу чергу це вкладення в персонал. Ти можеш мати прекрасне обладнання, прекрасний дизайн, картини, світло, все класно, і прийде твій персонал і все зіпсує.
власники не вкладають персонал по одній причині, вони вважають, що персонал навчиться і втече. Ну, це ефект розбитих вікон. Ти можеш тоді взагалі не відкритися, шарики покласти і закритися, щоб нічого не трогали. Да? Насправді, утік, нічого, прийде другий, третій, десятий, появиться довіра. Ми маємо кілька десятків закладів, де персонал не міняється. Тому що є повага до власника, вони знають, що власник, як тільки з'являється хороший бонус, то цей бонус ділиться не тільки для власника, але й для них. Да? Тому з'явиться тоді, коли власник і дирекція почне довіряти персоналу і вкладувати в персонал. Тому що головною все-таки позицією і найбільш небезпечною – це людський фактор. Але без нього в туризмі якраз нікуди не дінеться. Його замінюють роботами і так далі. Ну, це не то. Пандемія показала, що люди хочуть спілкуватися з людьми. А третя позиція – це… Не винаходити якісь нові штучні ідеї, а базуватися на локальних ресурсах. Їх достатньо багато. Просто треба повірити в себе. Той же сама лавандова гора, вона є, лаванда росте всюди по Україні, але спрацювала на території Закарпаття. Хто в цьому винуватий? Звичайно, власники. Одні повірили перечині, інші не повірили. Да? І розкрутили зусилля, зажали зуби через не хочу, але зробили. Тому пошук локальних місцевих ресурсів – це друге після персоналу, що потрібно для сьогоднішнього туриста, який приходить – вау! На другий-третій рік прийдуть місцеві жителі, які ніколи скептично відносяться до цього, і потім самі будуть зберігати ту ж фішку, яку для них зробили на їхньому ж історико-культурному ґрунті. Що ж далі буде? Закарпатський туризм якісь має перспективи? Має перспективи. Я би хотів сказати, що закарпатському туристу не треба кудись спішити. Я чіткий прихильник того, щоб не повторювати те, що вже є в інших регіонах. Наприклад, є Івано-Франківську Буковель. Окей, скільки Буковелів треба на території України? 40 мільйонів. Ми подивилися, що в цьому навіть пандемічному році Буковель був забитий, навіть самий високий сезон, лише на 70%. Це означає, що не було там 110-150, і все, він вже виснажується, тим більше, що у Львівській області відкриють біля Славської ще один мегакурорт, і всі кажуть, а чому в Закарпатті має заробляти? Закарпаття не буде заробляти, якщо відкриє третій мегакурорт. Ми лише понищимо свої полонини і понищимо водні ресурси. Тому до нього треба підійти дуже практично. Є у нас гірськолижні зони, їх треба оновлювати, замінити те старі речі, які там вже не ходові, так, і вкладувати у сервісну базу. У нас область, де немає скіпаса, наприклад. Да? Друге, важливий момент – берегти природу і не видавати її на просте знищення. Це квадроцикли, мотоцикли, які нищать субальпійський пояс вверху. Да? Для цього чітко сказати, де турист, де спортсмени, розмежувати всі ці моменти, щоб не було потім конфлікту з місцевими жителями і з природоохоронцями, і зберегти для наступних поколінь. Це закарпатський турист має бути унікальний, екологічний. Так, і третя позиція – чітко облікувати наші зони ресурсні. Тобто, що ми збудували там якусь фішку нову, то не знищувати її, а давати її розвиватися. Бо ми перетворюємо певні зони у так звані Шанхаї, да, і самі потім їх убиваємо свою кормящу руку. Тому третє – це… оглядане ресурса, так, і раціональне його використання у відповідності до перспективи 50-100 років. Ну, власне, користуючись нагодою, анонсуйте якісь такі масштабні, найбільш такі круті події туристичні в Закарпатті найближчим часом. Ну, анонсую, але хотів сказати, що найкраща подія цього року – це 30 років незалежності України. Сподіваюся, що в багатьох містах пройдуть відзначення, тому що 30 років більше не повернеться. А найбільш таких знакових до осені подій – це буде, очевидно, вареське пиво в Мукачеві.
один із найбільших крафтових фестивалів крафтового вина, чисто локального в Закарпатті. Друге – це фестивалі локального типу Вілятинської Дзями і другий Едфест реконструкція. Зараз реконструктори поступово повертаються. І вересень, жовтень, а також кінець серпня будуть переповнені напівмарафонами. Це зараз тренд із трендів. Бігати, ходити. Один із таких моментів, я думаю, це буде Полинена Руна. Це забіг по горам фантастичний, і відповідно Мукачівський напівмарафон, а також забіг по виноградникам у Берівському районі. Це із таких найбільш трендових. Ну і сподіваємося, що все буде гаразд з урожаєм вина, і чекаємо на закарпатське Божоле, фестиваль молодого вина, який відбудеться в листопаді. А класика, миколайчики і закарпатський пряник вже точно відбудуться. Знаю, що організатори ведуть їх безпосередньо, ведуть організацію, і в Ужгороді планується День міста, який буде пов'язаний із Другетфестом, це середньовічним реконструкторським фестивалем. Це із таких найбільш відомих фестивалів. Дякуємо за таку інформативну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», попереду ще багато цікавого.